Напередодні жіночого дня 8 березня із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим розмова про жінок. Про природну роль, як дружин, матерів, про місію материнства, облаштування сімейного життя. І роль соціальну, як успішних бізнесвумен, чи керівників, чи депутатів. Щодо професійного росту і громадсько-політичної діяльності жінок, ці ролі вважались у суспільстві вторинними аж до початку ХХ століття, коли самі жінки і започаткували власний День солідарності у боротьбі за повні політичні, економічні і соціальні права. Це свято зробили дві жінки – Роза Люксембург і Клара Цеткін, соціалістки. Вони хотіли показати, що жінки дійсно виходять на, так можна сказати, на рівень мужчин у всіх цих сферах, що перечислили, і інші. Ну, наші є десь гарячі голови, я не знаю, там років 2-3 назад кричали, що жіноче свято треба відмінити. 5. У нас багато чого відмінили в житті, в історії. Тому не дай Бог, ще, щоб дійшло комусь до того, щоб ще наших жінок достойних, красивих відібрати і навіть їхнє свято один день. В дійсності жінка грає в суспільстві саму, мабуть, видну роль. Це мати, це жінка, це хазяйка, це, можна сказати, умна жінка, без якої тура половина людства, тобто чоловіки, ні шага не ступить. Є така поговорка, що скільки ти не говорив, а управляє тобою шея, а шея – то жінка. Тому куди до голови не повернеш, однак шея управляє – то жінка. І цього не треба, говориться, так стіснятися, доказувати, що ми такі. Роль жінки була в суспільстві завжди різна. І в кожній державі вона має своє значення. Робота нікому не замітна. Ну, без уюта вдома, хто, а є пісня, хто дробить погоду в домі? Жінка. І пісня така є. Не буде уюта, сім'я не буде той сім'єю, яка потрібно бути. Чоловік не буде то робити, що буде. Чоловік то по природі своїй добитчик. Він має працювати, вирішувати питання, забезпечувати сім'ю. А як називається, ресурси повинні розподіляти жінка місці з дітьми. Жінка є сьогодні іменно часу бізнес-леді. Тому що жінок зараз практично куди не підеш, яку точку не зайдеш, де б угодно в цьому місті, або навіть в селі, ти бачиш, що жінка керує. Вона керує і бізнесом, вона керує магазином, вона керує в других місцях. Тобто жінка сьогодні вийшла на арену, можна сказати, на рівні чоловіків. І можна сказати, що краще це виходить. Вони більше щепетільні, ніж мужчин. Мужчина більш розсіяний, уверений в собі, думав. Як один казав, не сьогодні зроблю, так завтра зроблю. Є така поговорка, в кінці розкажу, в чому плані. А жінка щепетільна, і тому в неї бізнес виходить. Головне друге, що в цьому бізнесі вони не можуть себе розвернути, тому що ми, держава, тобто наша держава, наше законодавство практично робить не тому, що жінка має бізнес, особливо малий і середній, в тому плані, що він єлі виживає на фоні всіх цих питань. А жінки ще треба розрахувати іменно той сімейний бюджет, накормити дітей, прокормити, одягнути, школу зводити, ще і везде заплатити. Раніше не платилось багато чого, ви знаєте, що школа не платилася і була нормальна. Що не платилося питання державного житла, сьогодні треба купити хату собі чи квартиру. Сьогодні не платило, навіть льготи були різні, і комунальні, і інші, якщо багатіть на сім'я. Сьогодні є, тільки я можу сказати, це придумав Ющенко в своє время виплачувати за трьох дітей і вище. Ну, ти виплачували один раз в рік зразу. Тільки родився. Сьогодні, я не пам'ятаю, розтягнули їх на 3 роки. А 3 роки, напиши ту суму, що вчора була, а через 2 роки інфляції з'їсть так, що вже цифра осталася, а хліба під нею вже немає. І масличка, і молочка. Тому це розумно, тільки потрібно його теж, як говорять сьогодні, пенсії. Ми механічно будемо робити їх, ну, що інфляція з'їдає, як пересчитувати механічно, автоматично. Мені кажеться, треба ж дітям теж цьому автоматично перечитувати, якщо хтось ще не виплатив. І це повинні задуматися і чоловіки, і жінки, які знаходяться там і в уряді, і в цьому, і в Верховній Раді. Тому жінка – це очаг, жінка – це друга половина людства, саме красива, саме прекрасна, саме мудра. А якою була ваша мама? Чому вона вас навчала? Батько в нас… Ну такий, він спеціаліст на всі руки був,
Ну, по-перше, мати в мене була без освіти, вона в школу не ходила ні одного дня. Ага. Ну, була сама мудра жінка на кутку, її щось всі слухали. Там, баба Марина, чи як там тітка Марина називали. Вона управляла і колгосп перебила, і потім на конопляному заводу. Ну, як-то вона була авторитетна. Є такі люди, які можуть вести за собою і жінок, і чоловіків. І тому мати, ми її слухали, батька, звісно, поважали. Ну, батько поняв свою робу, він рибак, і то мене із 3-го класу, і з 2-го, і 1-го захватив, і водив до 8-го класу. А в 8-му класі я почав спортом займатися, на дівчат треба поглядувати вже в 9-му. Тому вже рибалку закинув. І тому ну, мати сюди оставалася в нашому тому, як ведуща нашої сім'ї. Жили прекрасно, прожили довгий час. Найцікавіше, що різниця в їхньому возрасті була 10 років. Батько 905 року, а мати 15 року. 915. Ну, 1000, звісно. І прожили, що один, що другий пішов 75 років. І через 10 років мати пішла, і практично місяць-місяць. І рядом зараз лежать на тому, як називається, світі, землі, а душі їх, я думаю, в рай. Тому що вони заслужили за своє життя. Мати вчила нас, перше, саме головне було правило – не вкради. Я колись украв відро яблук у колгоспі. Ну, я такий, у мене сестра любила яблуки старше. Мати мені раз по рукам дала і сказала, що я побачу хоч яблуко, що-небудь, я тебе взагалі. От так воспитували все це. І чого-то не треба було не наказувати, нічого не робити. Просто добрим гумором, своїм особистим прикладом ми, діти, вчилися. Ми хотіли б, щоб і сьогодні наші діти були такі. Ну, сьогодні діти розвиваються наші не в тому плані, а сьогодні діти розвиваються в плані того, що їх воспитують вулиця. Сьогодні і школа, я не можу сказати, і рівень школи, щоб було так, як раніше. Повага до вчителів. Вона прийшла із сім'ї в першу чергу. Тому що у нас була, буду називати Марія Іванівна, учительниця, в початковій школі вчився. Так я оббігав її по 3 рази. Там йшли вони, вона біля нас, біля хати нашої, недалечко була. І здорово, здрасте, Марія Іванівна. Потім оббігаю 5, перебігаю, перейду, здрасте, Марія Іванівна. Здрасте, Марія Іванівна. Вона каже, Толя, ти вже 3-й раз здороваєшся. Отака повинна бути повага до вчителя. Ну, ясно, вчитель самодачу повинен давати, само собою. Ясно, що вчитель сьогодні той, що має ті ж самі жінки, а то більшість там вчителів, вони повинні отримати хорошу заробітну плату. Повагу, щоб професія їхня повагалася. Це держава. Тоді вона буде розцвітати, робити і не буде така нервова. Сім'ї сьогодні ми бачимо різні. Розводяться, деруться, страшно, що діляться. Це рівень нашого життя. Рівень того, що ми сьогодні живемо в таких умовах. Тому що доходів немає таких нормальних. Доходів немає, психологічно розстроєні. Робота людей нервна, безробітна. І один їде, ну що це сім'я, якщо один знаходиться тут, а другий знаходиться в Польщі, чи в Германії, чи в Португалії. Це нормально, по 5-7 місяців. Сім'я повинна бути разом, тоді діти будуть хороші, воспітані. Все це діло питання держави. І держава сьогодні вирішує питання, можна сказати, вирішуючи ці питання економічно-соціальні. Надіємося, що хтось тут з'явиться в нас, мудрий, нормальний, розуміючий, і мир зробить, і інше зробить. І за жінок не забуде, і за сім'ю не забуде, а саме за рівень нашого життя. І тому жінки в цьому роблять свою справу. Дай Бог хто-небудь. Я можу сказати. Я можу приклад привести багато жінок, які я знаю на рівні і урядів, і цього, і місцевого самоуправління чи самоврядування, і в школах, і в вузах. Жінки в дійсності у нас прекрасні. Умні, грамотні, розуміючі. Їх потрібно одне єдине – допомогти їй стати на рівень того, що вона сьогодні робить. Підтолкнути, як називається. Оце задача мужчини настоящого, якщо він настоящий. А критикувати жінку хуже всього. Лучше сам себе похрестай по одному місцю і не критикуй. Їй треба допомогти в будь-якому плані. Вона більше розстраюється, тому що вона несе саме головне на собі своїх дітей. Який мужчина не був би, чи чоловік не був, а жінки відповідають за дітей. І діти завжди, не треба ревнувати. Я теж на що там до матері більше тягнеться ребенок. Ну так воно є, це до кров. Це навіть грудь, яка була, вона заставляє заповнити мать на всю свою життя. Грудь матері до 5 років, потім виріс такий. Ламають, б'ють, а я живий, хожу, ще це діло.
Тому, а мати у таких умовах, а сьогодні вон, яке здоров'я наших жінок, тільки родила і через день-два вже молока нема. Це нерви, це екологія, це все. І тому жінок треба берегти. У розмові про жінок переходимо і на загальнодержавні проблеми, адже всі негативи в економіці, в соціальних питаннях так чи інакше впливають на життя кожного українця. Рівень нашої економіки, на якому ми знаходимося в місці, і в державах, і в світі, і саме головне, яка заробітна плата, який, як можна сказати, рівень прожиточний мінімум там, і комунальний, і як називається, і магазинний, як угодно. Тому що так, як ми живемо, люди хочуть, не то, що хочуть, вони винуждені виїжджати. Я не хочу сказати, що безвіз там, віз. Безвіз відкрив ворота і потекло. Якби ми правильно діяли, безвіз, менше оформляти документи, і все то, і раніше оформлялося, робилось. Але це дало можливість виїхати сплошною. І діло в тому, що якщо сьогодні перепис буде в 2020 році, я не знаю, скільки напишуть, скільки у нас народу живе. Повім розчоту, 1,2 мільйона останеться, якщо ті не вернуться. Ну, може, приїде, буде 27, 28, 30, ну не 42, як ми говоримо. Тому виїзд – це не те, виїжджають не в тому плані, а виїжджають, щоб заробити копійку. А тут не мають вони копійку. Тому що закон, особливо по малому підприємству, малому середньому бізнесу, законодавство податкове таке жорстке, даже жорстоке, я можу сказати. Тому туди люди, які там хазяїн того маленького господаря цього підприємства, він старається менше брати людей. І якщо бере, то ясно, що він держить за списком. Тому що налогом він посчитає, як посчитає, а потім газику ріже, а потім як світ уріже його, земельний податок уріже, і привіт, він коли посчитає, його не хватає, навіть, чесно говоря, замок поміняє. А ще людей треба накормити. Тому люди уїжджають. А ці, то сьогодні мале підприємство, та навіть велике, вони не можуть брати, тому що податковий закон дуже жорстокий. Особливо на середній і бізнес і малий. Тому будуть їздити, поки не з'явиться в нас нормальна економіка. Держава сьогодні така, не є рідною матір'ю, да, для наших людей. Ми її довели до такого. Держава була багатюща в 90-х роках. Я вже говорив і ще раз повторю. Це була третя держава. Яка третя? Друга в Совєтському Союзі. Після Росії. Ну, Росія багато природним запасами, багато виробничими етими силами були, основними фондами. У нас все було. Все розрушено. Примір 5. Завод Фрунзе. На ньому робило 25 тисяч чоловік. Коефіцієнт 7-3. Це 75 тисяч чоловік із 300-тисячного міста. Та там 8-9, та насос Армаш, та Центроліт, та суконна фабрика. Та не буду ще начисляти. Не говорю, що будемо м'ясокомбінат, крупніший молокозавод. І актирку можу перечислити, і шостку, все. Де воно все є? Все стоїть. Тому що ми неправильно керували. Ми забули, що є держава і свій карман. Ми забільше за свій карман діяли. Де ті 5 мільярдерів появилися олігархи? Наслідство отримали. З Америки чи з Канади. Чи з Португалії. Вчора комсомолець був, а сьогодні вже мільярдер. Почали думати за родину, а потім за себе. А ми поки забули родину, що вона є, і себе. Родину пам'ятаємо тоді, коли нам вигідно. У мене є ще один приклад. Я стикуюся дуже хорошо з Євгенієм Васильовичем Лапіним, тому що він є нашим обласним, Федерацією роботодавців України. У чого вони безпокоються? А не держава п'ять. Чого зібрано тут всіх підприємців сумських. Вони писали маніфест роботодавців України. Тут названі всі питання. Оце беру цю програму. Дай я поки з цієї програми не чув ні одного президента. Указка, як працювати. Тому як оце виконати все, то в нас підніметься промисловість. Підніметься промисловість, питання немає. А потім ще село взятися хорошенько. Тому що ми сирова база. Нам нужно зерно своє молити, булочки випускати і Польщу продавати. Сало своє вирощувати, інвести оттуда. І тут переробати. Переробка саме головне. Да, зерно ми зараз вирощуємо хороше. Урожай хороший. Ну, ми сьогодні, де ти сказав, там, п'ята і шоста експортна держава.
продаем на это, на этом мы живем, наша держава живет. Ну и где-то нам продукцию надо продавать. И лес продавать изделиями, а не этими колодками и досками. Его скоро вырубают весь. Тому от вони тут питання ставлять. Я підтримую повністю наших сумських. Це друге совіщання на Україні, ще якось в Київській кажеться провели, і в Сумах. Ну, тому сьогодні влада тут, можна підписати владою цю бумагу. Влада повинна брати от це як указ і працювати по цьому вопросу. І тут і жінки задіяні, тут і діти задіяні, і чоловіки, і бабушки, і дідушки, все тут написано, як робити. Бери і працюй на здоров'я. Треба прислуховуватися кумним людям, особливо промисловцям. Там непрості люди. І все ж таки жінка, краса і кохання. До жінок Анатолій Єпіфанов звертається з ноткою гумору, пошаною і любов'ю. Талановиті в нас жінки, красиві, лучша нація. Ви знаєте, чого лучша нація? І красота. Тому що пройшли всі восточні народи. Татарський його три місяці, то є 300 років. Кров смішалася, тут же йшло торгові путі. Шолком торгували з Європою і Восток, діло тонке. Все завоювання. Я сюди, і отут перемішаю. Кровець перемішається, все. Дівчата наші українки самі красиві. Особливо Сумська область, Чернігівська, Полтавська, ну і час Харківська. Тому що якраз тут проходили і татари, і торговці, і купці, і змішалося все. Це по красоті. По уму, само собою. Тому що красота без ума не буває. Вона або пропаде, і неправильно буде використовувати, а з умов вона використовується правильно. Тому і потім приклад такий, завжди п'ят задається, чого ж ми своїх жінок так не бережемо? Є ж в нас умні жінки, які управлінці, учені, все. Ну обов'язково, що то ми повинні на економіку поставити канадійку. Американку на Мінздрав без образування, сидить середнє образування. Ще може масу прикладів привести, що не українці, тому жінок своїх треба, щоб берегти, щоб вони не виїжджали, і ростить, і піднімати дуже наш 5 наших чоловіків, які мають владу, правителі так називаємо, думали за це питання. І туди буде порядок. І тому мені хочеться в кінці сказати, поздоровити наших красивих, мудрих, умних, наших жінок і матерей, і молодих, і середніх, і старше покоління. Мені хочеться от стоя привітати наших жінок Сумщини з їхнім великим святом. І хай вас цей день душа радується, серце співає, в глазах любов, і спокій. І ваші чоловіки, і любимі мужчини, хай нальють вам бокал шампанського вина. І я хочу всім нашим жінкам Сумщини подарувати роз. А вашим лице вам. Спасибо.